Я вам скажу. Художника приорки. Сьогодні дійсно таку виставку презентувати на батьківщині високодуховної людини, який був Микола Аврелій Керестені. Можете бачити, що крім того, що це був високодуховна людина, він був професійний фотограф, тобто людина, яка просто мала відчуття, оце творче відчуття, зумів, він вмів ловити ці миті, фіксувати миті і працювати над тими роботами, щоб вони дійшли до наших днів, щоб його нащадки могли бачити побут, традиції, портрети, якими виглядали наші предки. Тим обрав участь у різних змаганнях та виставках. До зустрічі прийшли і представники громадських організацій. В процесі пізнання ми бачимо, що скільки країн за своє життя священник об'їздив. І весь час його запитували, де він народився чи звідки він. І відповідь була одна – Виноградівський район чи Севлюш та і Королеву. Все це ми можемо порівнювати і саме головне треба показувати нашим дітям, як це все було. І показувати, розказувати. На уроці історії були бідні, були багаті – це одна справа, а показати на прикладі – це зовсім інше. Керестень як уродженець Королева в селі цю родину вже майже забули, тому що народився в 1910 році і після закінчення школи вже від'їхав на навчання у Пряски в Ужгород. Доречно треба сказати, що все повторив шлях Олександра Духновича, Пряски і Ужгород, де здобував освіту. І все життя фактично служив як священник у теперішній Словакії. Ну нічого дивного, тому що Словакія і наш округ в той час то була єдина держава. Потім вже залізна завіса опустилася у 47-49 роках, вже кордон переділив, відрізав Керестеня від своєї малої батьківщини. І треба сказати, що це його не врятувало від репресії. У Королеві учитель школи, першої теперішньої школи, Володимир Пальок, написав колись книжку історичну, де описані біографії 10 королівських священників, греко-католиків, які були радянською владою репресовані. Сиділи по 10-15 років, деякі загинули в таборах. Так виходить, що Керестень вже був репресований, крім цих 10, лише вже в Словакії. Бо комуністичний московський режим переслідував греко-католицьку церкву не лише в Радянському Союзі, а у всіх підконтрольних так званих демократіях, де існувала греко-католицька церква Мукачівської єпархії. І в Словакії, і в Угорщині, і в Румунії, всюди беззалісно переслідували оцих священників. І Керестень став жертвою теж такого режиму. Тим не менш, бачимо його роботи як фотографа, це унікальні роботи. Подібної виставки по своєму об'єму мені не доводилося зустрічати. Хочу сказати, дійсно талановитий дуже фотохудожник, тому що чорно-біла фотографія, там треба майстерність іменно фотографа мати набагато більше, як теперішні вже люди, кожен ходить з цифровим фотоапаратом, може ту фотографію і у фотошопі виправити, а там треба було фотографувати раз і навічно.